15 червня в Пирятинській міській раді проходила погоджувальна рада. В ході обговорення депутати розглядали та узгоджували питання, що будуть підняті на майбутній сесії. Проекти рішень, що будуть виноситися на засідання сесії Пирятинської міської ради від 30 червня – 30. Особливу увагу привернули питання про внесення змін до бюджету міської об'єднаної територіальної громади на 2017 рік, про розподіл повноважень між членами виконкому та внесення змін до рішення про затвердження структури загальної чисельності, штатного розпису апарату міської ради та їх виконавчих органів, витрат на їх утримання.